Розблокувати постачання Україні німецьких танків, переконати Німеччину цієї меті намагається низка країн, що зібралися на авіабазі «Рамштайн». Місце зустрічі традиційному для країн, охочих допомогти Україні зброєю. Наскільки близька зараз танкова коаліція, так називають держави, що вже заявили вголос про своє бажання передати німецькі леопарди Україні. До досягнення мети розпитаємо в кореспондентки Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона наживо зі студії ТСН. Власне, з авіабази, де й тривають переговори. Зоряно, доброго дня. Які останні подробиці і чого чекати Україні нині? Свята, як ви і сказали, зустріч дійсно традиційна і місце традиційне. Саме тут на авіабазі «Рамштайн» навесні за кличем глави Пентагону вперше зібралися воєначальники із півсотні країн світу, об'єднані бажанням інвестувати в оборону України потрібний для цього інструментарій, зброю і боєприпаси. Ну, але зазвичай, принаймні у попередні рази, український президент, як я пам'ятаю, не звертався до учасників «Рамштайну». Україна тут на рівні міністра оборони представлена, Олексій Резніков особисто тут із візитом, але сьогодні Володимир Зеленський вийшов із ними на зв'язок онлайн. Сказав, готовий дякувати сотні разів за зроблене, але сотні подяк – це не сотні танків, цитата. І закликав український президент партнерів надати броню, а також більш далекобійну артилерію і сучасні винищувачі. Сказав союзникам, що в їхніх силах забезпечити перемогу України. Глава Пентагону, відкриваючи засідання прямо про танки, дискусія про передачу яких зараз, можна сказати, в кульмінації не згадував, але наголошував на вирішальності цього моменту, зазначивши, що Росія перегруповується, поповнює лави свого війська і намагається переозброїтися. Тепер не час зволікати. Тепер час копнути глибше. Український народ спостерігає за нами, Кремль спостерігає за нами, і історія спостерігає за нами. Тож ми не відступимо, і ми не здригнемося в нашій рішучості допомогти Україні захистити себе від імперської агресії Росії. І хоча слово «танки», ви чули, публічно не звучало від глави Пентагону, дійсно, саме про їхні поставки зараз усі переговори не публічні. І всі заголовки перших шпальт провідних світових ЗМІ. Ллойд Остін зустрічався напередодні зі своїм новопризначеним німецьким колегою Борисом Пісторіусом, намагаючись зрушити історію з постачанням леопардів Україні із місця. Ну, втім, CNN, посилаючись на свої джерела, писало, що не вдалося цього зробити. Позиція німецького канцлера на загал така. Німеччина досить активно допомагає Україні, а танки готова передати тільки якщо поруч із леопардами українськими степами помчаться також американські абрамси. Саме таку умову писала зі Deutsche Zeitung, принаймні Олаф Шольц висунув американському президенту, намагаючись, так би мовити, синхронізувати танкове рішення. Ну, втім, у Вашингтоні пояснювали, що абрамси в Україні недоречні логістично, бо заважкі і надто прожорливі. Їм потрібно багато пального, тож вважається у військовому експертному середовищі, що ідеально українському фронту підійдуть саме леопарди. І низка країн Східної Європи готові їх надати. Зараз вони чекають на дозвіл Німеччини як країни-виробника, і чекають цього в Україні також. Відповідна коаліція партнерів насправді вже сформована. І зараз ми чекаємо рішення фактично з однієї європейської столиці, яке активізує підготовлені ланцюжки співпраці щодо танків. Вірю, що сила німецького лідерства залишиться незмінною. Танкова коаліція зараз на авіабазі цієї миті намагається переконати німецьких колег, щоб Берлін або зняв ембарго на постачання леопардів Україні, або принаймні надав дозвіл на їхній реекспорт тим, хто готовий їх відправляти, якщо відповідно не готова Німеччина відправити свої леопарди. Ну а готові це зробити до 10 країн. 9 держав, серед них країни Балтії, Польща, Чехія, Нідерланди, Велика Британія, напередодні перед «Рамштайном» ще зустрічалися в Естонії, де домовилися посилювати підтримку України і оголосили, відповідно, ще до «Рамштайну» про свої пакети підтримки. Ну, до речі, Естонія, Литва, Фінляндія надають безпрецедентну допомогу, якщо обчислювати у мільйонах, і також свій пакет вночі за українським часом презентували Сполучені Штати. Там додаткові боєприпаси для систем «Хаймарс» і «Насамс», також уперше бойові машини піхоти «Страйкер» і нова партія машин «Бредлі». В парі вони мають забезпечити на передовій і швидкість, і всюдихідність. Нідерланди потенційно готові обговорити надання винищувачів F-16. Про це
заявив глава нідерландської дипломатії, а їхній прем'єр напередодні висловив упевненість, що і про танки домовитися вдасться. Ну, але свята, як ви розумієте, досить різні сигнали звучать, тобто навіть приблизно прогнозувати, яким буде фінальне рішення і що ми почуємо тут за підсумками Рамштайн-зустрічі, поки здогадатися важко, але триматимемо вас у курсі, лишаємося тут весь день і стежитимемо. Дякую, будемо чекати оновлень від вас. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була на зв'язку зі студії ТСН із авіабази Рамштайн в Німеччині про нові кроки для посилення боєздатності України і, зокрема, про дискусії щодо німецьких танків для нашого фронту.